Сумська територіальна громада стурбована тим, що останнім часом побільшало сигналів повітряної тривоги. І вдень, і вночі сирени сповіщають про небезпеку. Очільник громади Олександр Лисенко роз'яснює, ситуація, як завжди, непроста, бо маємо війну. Але ППО працює, наші військові, як завжди, напоготові, і для всіх бажано без паніки. У нас останнім часом дуже багато лунає повітряних тривог, і вони відбуваються, якщо раніше це було тільки вдень і вночі було не дуже часто, то зараз ми бачимо, що вночі у нас по 2-3 тривоги відбуваються. І ми вчора з вами чули всі дорогі сумчани, що лунали такі звуки, схожі на вибухи. І ми отримали повідомлення, ми одразу звертаємося постійно тоді після таких відповідних вибухів, ми постійно звертаємося до військових, до поліції. Військові повідомили, що працює ППО, і наслідки цих падінь деяких об'єктів також спостерігалися на території і нашої громади. І це вже не перший раз. Тому я завжди до всіх звертаюся, щоб всі були дуже уважними. Але те, що робимо ми, мені не можна всього оголошувати. І те, що ми зробимо разом з військовими, те, що військові роблять, підрозділи, різні підрозділи, вони захищають не тільки наші кордони на землі, вони також захищають і наші повітряні кордони. І я думаю, всі ми бачимо це, всі ми, на жаль, чуємо це. Ну, по-іншому не можна, тому що це через нашу територію пролітають ракети, як це було вчора на Полтавську область, вони прилітають на Запоріжжя, вони прилітають на всю країну. У нас кордон 540 кілометрів, і тому нам треба бути дуже уважними, і ми з військовим працюємо над тим, щоб завжди у нас було, по-перше, контакт, порозуміння, і також ми допомагаємо військовим, як завжди ми це робимо, і вже не перший місяць. Що стосується повіщення про небезпеку, до 40 установок працює на території Сум. Їх недостатньо, але невдовзі буде комплект і, головне, вони надійні. Служба 1580 при відповідному сигналі від чергового військового, який надає відповідний сигнал, ми включаємо. Вона у нас є автономною, якщо немає електрики і немає забезпечення централізованою електрикою, вона включається автоматично, переходить на режим енергоефективності, тому що у нас працює сонячна батарея, і кожен у нас із 37 об'єктів, які встановлюються по місту, він має автономне живлення від сонячних батарей. Це плюс цієї системи, тому що у нас були часи, коли у нас не було електрики, але ми були впевнені, що система буде працювати. Єдине, що у нас перед війною 15 об'єктів були на ремонті, але ми їх вже повернули, ми їх встановили. І ми ще готуємо додаткові, вже виділено 2 мільйона 300 тисяч на додаткові на ці самі джерела звукових повідомлень. І ми їх будемо встановлювати в 9-12 мікрорайонах, там, де зараз менше чутно сигналів повітряної тривоги. Зараз у нас 37, ми ще встановлюємо там біля 15. Ну, по селах немає, да, отакого? По селах немає, вони зараз будуть встановлюватися. Укриття питання теж числа першочергових на контролі міського голови. По закладах освіти Олександр Лисенко ситуацію коментує так. Ми вже відремонтували 16 об'єктів укриття, 3 зараз в роботі. Це робиться по програмі відновлення житлово-комунального господарства. Також ми працюємо по ремонту об'єктів укриття по програмі відновлення освіти. Тобто ми в школах, у всіх, де є приміщення, які можна використовувати, це або тіри, або підвальні приміщення, які пристосовані, і комісія дала висновок, що їх можна використовувати як об'єкти укриття, ми їх ремонтуємо. Ми 7 укриттів вже завершили. В сімох школах ці ремонти, і вони вже можуть ними користуватися, комфортно користуватися, мати всі там умови, потрібні і для безпеки, і для нормального отримання всіх інших послуг в приміщеннях, в школах, можуть мешканці мікрорайону використовувати їх. І також ми зараз працюємо ще над 3 об'єктами новими. Це буде 10 об'єктів, і до 1 вересня ми плануємо ще плюс 10 об'єктів завершувати. І тому до 1 вересня у нас буде в 20 школах приміщення готові. По укриттях в лікарнях Сум також ведуться ремонтні роботи. Стан готовності різний. Також ми працюємо над відновленням об'єктів укриття, в тому числі і ПРУ.
протирадіаційних мобосховищ на територіях наших лікарень. Ми вже в двох лікарнях відремонтували, це у нас пологий будинок ми відремонтували, в п'ятій лікарні відремонтували і готуємося по Тілімонам. Четверта лікарня там ПРУ у нас і також ПРУ на це мобосховище стаціонарне в центральній міській лікарні. Кошти на це вже заплановані. І я думаю, що ми протягом 2 місяців плануємо вже завершити там ремонт. Є бомбосховища, є об'єкти укриття. Комісія, коли проводить обстеження, то надають можливості робити об'єкти укриття з підвальних приміщень. Але є і ті об'єкти, які саме є протирадіаційними по технічному паспорту, протирадіаційними укриттями, і ми також їх відновлюємо. Ми робимо на території лікарень обов'язково підвальні приміщення і обов'язково, якщо є ПРУ, ми його відремонтуємо. Ну, як приклад, наприклад, п'ята лікарня, як приклад, четверта лікарня, як приклад, центральна міська лікарня. Там стаціонарні бомбосховища, які технічно так побудовані, як бомбосховища, з усіма вимогами і вентиляції, і відповідного шару накриття, і відповідної безпеки стін, і товщини стін, і відповідно арматури, відповідно побудовано як технічно будівельними вимогами і ДБНами, як протирадіаційне укриття. Це великі, величезні товсті двері, це відповідна герметизація і безпечне перебування. Що стосується енергопостачання, ситуація в Сумах стабільна. На випадок екстрених ситуацій графіки енергетиками розроблені. Вуличне освітлення буде дозованим, виключно заради безпеки. Ми домовилися, отримали згоду від військових на включення, часткове включення освітлення в місті Суми. Це ми включили пішохідні переходи. Але згоди на все включення всього освітлення в місті вуличного ми ще не маємо. Вважаємо це правильним, і поки не буде у нас такої ситуації, коли буде згода від військових, ми цього робити не будемо. Опалення. Зиму пережили без форс-мажорів, погода теж була на боці громади, а завершення опалювального сезону, напевне, буде раніше, ніж зазвичай. У березні місяці минулого року було мінус 18. Ми порахували зараз з гідрометцентром весь період температурного графіку в березні місяці. Можемо сказати, мінус буде тільки вночі. В день вже мінуса не буде, будуть плюс. І через тиждень у нас буде вже плюс 8. Що це каже? Це каже про те, що у нас може бути наприкінці березня температурний графік, який дозволить нам протягом 3 років, порахувавши, виключити опалення. Ми будемо спілкуватися з громадою. Я буду виходити на своїх телеграм-каналах, фейсбуках, і ми також через службу 1580, і наші соціальні служби попрацюють, і департамент сьогодні інформаційної політики зробить відповідне звернення, обговорення з мешканцями, коли нам може раніше, не в параметри, коли ми параметри ще не відемо, можливо, ми раніше виключимо опалення для того, щоб зекономити, для того, щоб заощаджувати, для того, щоб, маючи комфортні умови, зробити це разом. Але морозити людей ми точно не будемо. Принаймні, про всі рішення чи зміни Олександр Лисенко обіцяє тут же повідомляти громаді.